Мотопробіг єдності, що стартував з Ужгорода, нині дістався Львова. Українські байкери планують за два тижні проїхати всю Україну. Від заходу на схід та з півночі аж до півдня. У планах відвідати понад півсотні українських міст і на Чонгарі передати прапор України кримським татарам. Загальний маршрут – це понад 6 тисяч кілометрів. Хоча більшості мотоциклістів доведеться проїхати значно більше. Для чого це їм, розпитав друзів-байкерів Олександр Загородний, адже він також долає частину маршруту на мотоциклі. Перший день мотопробігу – Закарпаття. Байкери стартували в Ужгороді, проїхали Мукачево, Берегове, Виноградів та Хуст. Сьогодні вранці проїхали Рахів. На Яблуницькому перевалі на висоті 930 метрів над рівнем моря їх зустрічає ватага байкерів з Івано-Франківської області. Передається прапор Україні з Закарпатської області, Івано-Франківську область. Їм ура! Ура! Серед байкерів багато людей з рівнинної України. Від Карпат вони просто у захваті. Кажуть, сюди варто їхати, щоб це бачити. Рекомендую. Треба кататися Україною. Зараз відремонтую до кінця дороги і буде взагалі супер. Здавалося б, дорога вниз з перевалу має бути веселішою, але починає накрапати дощ. До того ж, траса у горах подекуди ще підмита нещодавніми повенями. По всьому руслу прута працює потужна будівельна техніка. Укріплюють берег та дороги. Без ремонту куліс байкерам проїхати не вдається. Поїздили ми по Закарпаттю, деякі участки дороги дуже страшні. А так, в принципі, все в порядку. Головне – настрій бадьорий. Яремче, Делятин, гори відступають, дорога стає рівнішою. Єдина зупинка – похорон. Ніхто з байкерів не відважується обганяти небіжчика. І от уже Степан Андрійович зустрічає, а Іван Якович пильно роздивляється чудернацькі байки. Це Івано-Франківськ. Ліля на псевдо-стрекоза має чи не найоригінальніші малюнки на своєму байку. Це справжній петриківський розпис. Я планувала цілий рік. Я ще взимку розмальовувала свої кофри для того, щоб можна було проїхатися цим мотопробігом, заявити всім, що Україна єдина, що Крим наш, що Донбас наш. На Донбас байкери також заїдуть. На 9-й день мотопробігу. Цього року лише до Слов'янська та Краматорська, але, кажуть, обов'язково приїдуть і в Донецьк. Український Донецьк, бо Україна єдина. Олександр Загородний, Віталій Овсяніков, Спецкор 2+2.